Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Петро Нікітін. Я викладач кафедри травматології та ортопедії Національного медичного університету. І темою моєї сьогоднішньої лекції буде лікування внутрішньосуглобових переломів п'яткової кістки. Сьогодні ми коротко зупинимось на анатомії п'яткової кістки, епідеміології, механізмі травми, методах діагностики, класифікації, сучасних принципів лікування, розглянемо результати лікування та деякі ускладнення. Анатомія п'яткової кістки. Найбільша кістка стопи, яка розташована під таранною кісткою, вона найчастіше першою сприймає вагове навантаження на кінцівку. Позаду тіла п'яткової кістки є великий горб. Зверху на поверхні п'яткової кістки видно три суглобові поверхні. Це середня, задня та передня, да, які між середньою і задньою суглобовими поверхнями йде борозна п'яткової кістки, сулькус кальканеї, що разом з відповідною борозною на таранній кістці створює пазуху заплесне, так зване синустарзі. У пазусі розташовані дуже міцні зв'язки, що з'єднують ці дві кістки. Медіально та збоку розташований великий відросток, який утримує таранну кістку, називається він сустентакулюм талії, а на передньому кінці п'яткової кістки знаходиться суглобова поверхня кубовидно-п'яткового суглобу. Як відомо, переломи п'яткової кістки складають 2-4% від усіх переломів кісток. Внутрішньосуглобів з них це 75%. 17% таких переломів можуть бути відкритими, 10% супроводжуються дуже часто компартмент-синдромом, 15% це двосторонні найбільш важкі пошкодження, а чверть таких переломів супроводжуються каскадними пошкодженнями інших кісток кінцівок. Який же механізм утворення внутрішньосуглобових переломів? Це в основному раптове вісьове гіпернавантаження, а саме падіння з висоти або дорожня транспортна пригода, коли пацієнт є пасажиром автомобіля. Причому внутрішньосуглобові переломи можуть бути найчастіше двосторонніми. Переломи відбуваються при тиску таранної кістки на п'яткову на рівні кута гіссана, де починається первинна лінія перелому, яка продовжується назад і медіально та утворює два основних внутрішньосуглобових фрагменти. Це передньомедіальний фрагмент, постійний фрагмент, який дуже рідко зміщується і тримається за рахунок міцної дельтоподібної зв'язки, а також задньо-латеральний фрагмент, який продовжує зміщуватись. І далі утворюються вторинні лінії перелому з утворенням найбільш часто шести фрагментів, чотири з них в основному є внутрішньосуглобовими. В кінцевому результаті це призводить до типових зміщень фрагментів перелому та утворення типових деформацій, зменшення висоти п'яткової кістки, розширення її за рахунок латеральної екструзії і депресії суглобової поверхні задньої фасетки та найчастіше варусу горба п'яткової кістки. Візуалізація кісткових пошкоджень – це одне з основних і проблемних питань у нашій країні. Це дуже серйозний аспект діагностики. Ну, от типова ситуація – одна латеральна проекція, виконана на травмпункті у Києві. Ну, таке обстеження дало змогу лікарю травмпункта не запідозрити ніякого пошкодження, відправити пацієнта додому. Да? Але ж, якщо уважно придивитися, то ви побачите, що є зміщення внутрішньосуглобове саме по задній фасетці підтаранного суглобу. І виконано тільки через
два тижні з моменту травми комп'ютерна томограма показала жахливе зміщення зовнішньолатерального фрагменту під верхівку кісточки. Яке ж стандартне рентгенологічне обстеження нам потрібно? Звичайно, багатопроєкційне. Бокова або латеральна проєкція – це, звичайно, є основою нашого рентгенологічного дослідження, але не єдиною. На латеральній рентгенограмі ми маємо розглянути і побачити кут Гіссана та кут Беллера, які є опосередкованими такими маркерами внутрішньосуглобового пошкодження. Саме збільшення величини кута Гіссана більше 130 градусів та зменшення кута Беллера свідчить про це. Далі обов'язковою є аксіальна проєкція Харріса, да, яка дуже важлива для того, щоб ми побачили зміщення у фронтальній площині, а також побачили варус чи вальгус горба п'яткової кістки. Коса проєкція Бродена, яка робиться під декількома кутами, але ж вона гарно візуалізує саме задню фасетку підтаранного суглоба. Передня-задня проєкція і Шервуда візуалізує нам п'ятково-кубовідний суглоб і зміщення саме у цьому суглобі. Але ж основою для діагностики внутрішньосуглобових пошкоджень є комп'ютерна томографія. На сьогодні це обстеження має бути обов'язковим при визначенні тактики оперативного лікування або у сумнівних випадках, коли рентгенологічне обстеження не дає нам абсолютно точної відповіді на питання, потрібно нам оперувати чи не потрібно, чи треба лікувати пацієнта консервативно. Причому 3D-реконструкція не так інформативна, як саме виконання пошарових зрізів у сагітальній, коронарній або аксіальній проекціях. Класифікація переломів. Ну, класифікували ці переломи давно, ще перша класифікація була виконана французьким лікарем Мальгеня у 1843 році. Далі, через 100 років, вже в рентгенівську еру австрійський травматолог Лоренц Бюллер прокласифікував ці переломи і вже розділив їх на внутрішньосуглобові та позасуглобові. А у 52-му році англійський лікар Королівських військово-повітряних сил Есекс Лопресті дав першу більш таку вже знану класифікацію, яка і нині використовується у світі, і поділив переломи внутрішньосуглобові на язикоподібні та депресійні. Але ж вадою цієї класифікації було те, що вона не давала можливості нам, скажімо так, прогнозувати результати нашого лікування. Нині у світі найбільш вживано є класифікація Сандерса, яка базується саме на коронарній томографії, комп'ютерній томографії, і вона базується на визначенні кількості внутрішньосуглобових фрагментів задньої фасетки підтаранного суглоба і кількості ліній, які проходять через цю фасетку. Ну, так, наприклад, коли лінія перелому проходить більш латерально, це простий перелом типу А. Більш медіально через середину суглобової фасетки це перелом тип Б. І майже біля самого субстанокулярного виростку – це найважчий тип перелому, тип С. Згідно цій класифікації, перший тип перелому – це будь-який перелом, внутрішньосуглобовий перелом без зміщення уламків. Другий тип – це двофрагментарні переломи. Да? Коли є всього одна черезсуглобова лінія, і, як ви бачите, А – це більш латеральний, Б – посередині суглобової поверхні, і С – біля субстанокулярного виростку. Третій тип – це трьохфрагментарні переломи, і тут вже є вже дві лінії, які проходять чи більш латерально, чи більш медіально. В зв'язку з цим розділяється тип 3АБ, тип 3АС і
тип 3BC. Четвертий тип, згідно цій класифікації, це переломи, які мають більше ніж 3 внутрішньосуглобові фрагменти задньої фасетки. Ну і зрозуміло, що коли ви побачите на комп'ютерній томографії такий тип перелому, то важко сказати, що результат в даному випадку буде прийнятним. Ну, яка ж наша лікувальна тактика після того, як ми прокласифікували наші переломи? Консервативна чи оперативна? Коли виконувати операцію? Які хірургічні доступи? На чому має базуватися наш вибір? Все це треба розглядати лікарю перед тим, як він буде лікувати нашого пацієнта. Перше, на що ми маємо звертати увагу, це, звичайно, на оцінку стану м'яких тканин. І коли ми бачимо такий перелом, да, і такий стан м'яких тканин, зрозуміло, що ні про яку хірургію в даному випадку мови бути не може. Коли ж показана наша невідкладна хірургія при внутрішньосуглобових переломах п'яткової кістки? Зазвичай це дуже-дуже рідко. Це відкриті переломи, компартмент синдром, при пошкодженнях великих судин, які потребують ревізії або лігування, а також при деяких нерепонованих переломах і загрозливому тиску уламків зсередини, що може призвести до некрозу м'яких тканин. Відкриті переломи. Вони, звичайно, потребують лікування в ургентному порядку. І лікування полягає вперше – це антибіотикопрофілактика, якісна первинна обробка рани без її зашивання, з рясним промиванням фізрозчином до 10 літрів, повторна обробка, так зване second look при необхідності протягом 24-48 годин. Вона виконується при сумнівах у якості первинної хірургічної обробки, а також при наявних ознаках гострого гнійного запалення. Обов'язкове усунення грубих зміщень та фіксація стабільна уламків за рахунок найчастіше апаратів зовнішньої фіксації. Також використання ваг-пов'язок на рани для того, щоб підготувати їх до закриття. Раннє закриття м'якотканинних дефектів – це одна із проблем в нашій лікарні, в наших лікарнях в Україні, тому що нема пластичних хірургів, які зразу клаптями закривають великі шкіряні дефекти. Тому остаточна внутрішня фіксація, питання про це вирішується при необхідності і у відстроченому порядку. Яке ж первинне лікування? От приклад нерепонованого перелому, внутрішньосуглобового перелому із загрозливим тиском уламків всередини на м'які тканини. Це може призвести до жахливих наслідків, до некрозу шкіри, тому виконання внутрішньої фіксації в такому випадку є необхідною процедурою, і вона була виконана за рахунок фіксації цього перелому спонгіозними гвинтами. Яке ж первинне лікування при закритих переломах? Це, звичайно, усунення грубих зміщень уламків. Найчастіше це мануальне стиснення п'яткової кістки нижче кісточок. Це холод і банальне знеболення, сечогінні препарати на протязі декількох днів. Шинування і мобілізація нецуркулярними пов'язками категорично. Це мають бути лонгети з адекватною м'якою підкладкою. Підвищене положення кінцівки, лежачи не більше 10 см над рівнем серця. Це оцінка в динаміці тяжкості пошкодження і визначення пріоритетів. Ургентна хірургія або якась внутрішня фіксація при цьому рідко необхідна. Консервативне лікування.
Які ж показання до консервативного лікування? Це вік більше 60 років, мінімальне зміщення суглобу до 2 мм, мінімальне зміщення основних фрагментів по висоті та довжині п'яткової кістки. Це медичні протипоказання до оперативного лікування, саме інфаркти, інсульти, некомпенсований цукровий діабет, а також психічні захворювання, алкоголізм, наркоманія, куріння. Зверніть увагу на сучасне консервативне лікування. Це холод, перша доба, підвищене положення кінцівки протягом 4-7 днів, знеболення та протинабрякова терапія. Задня гіпсова лангета чи будь-яка лангета використовується тільки в перші 7-10 діб. У подальшому рання розробка рухів у гомілково-ступневому суглобі та в суглобах стопи і ніякої імобілізації наступної. Рентген-контроль через 6-12 тижнів, хода за допомогою милиць через 6-12 тижнів з моменту травми, дозоване вагове навантаження через 6-8 тижнів. Носіння в подальшому амортизаційного взуття з амортизаційною підошвою, а також різноманітних індивідуальних устілок у взуття. Як показали деякі сучасні дослідження, в деяких випадках навіть при значному зміщенні уламків при функціональному лікуванні без мобілізації можливе ремоделювання задньої суглобової фасетки підтарадного суглобу. Подивіться на ці знімки та комп'ютерну томограму. Глибоке зміщення, Сандерс другий тип Б. І ось комп'ютерні томограми через 2 роки та через 6 років. Вражає, чи не так? Відбулося майже повне ремоделювання підтаранного суглобу. Але, на жаль, це буває не часто і не завжди. Частіше ми при грубих зміщеннях ситуація зовсім інша і розвивається тяжкий деформуючий артроз підтарадного суглоба, варусна деформація заднього відділу стопи. Латеральний імпічмент, підвивих та тендініт сугожилків малогомілкових м'язів, зниження висоти п'яткової кістки, що призводить до її вкорочення та розширення. Досить рідко, але ж консервативне лікування іноді закінчується отаким утворенням псевдоартрозів п'яткової кістки. Це рідко буває, але ж воно також буває, як представлено рентгенограмою і комп'ютерні томограми, надані у цьому слайді. Які ж показання до хірургічного лікування внутрішньосуглобових переломів п'яткової кістки? Це зменшення зміщення суглобових поверхонь більше 2 мм, дисконгруентність суглобі, порушення осьових співвідношень між фрагментами, відсутність медичних протипоказань до оперативного втручання, відкриті переломи, а також все це відноситься до пацієнтів, які молодше 60 років, які можуть активно співпрацювати з лікарем і пацієнти, які не палять. На чому базується вибір методу остеосинтезу? Яким чином ми можемо виконати репозицію і фіксацію наших уламків? На сьогодні є декілька методів, які застосовуються у цьому випадку. Ну, це в основному це закрита репозиція і фіксація апаратом зовнішньої фіксації, закрита репозиція і малоінвазивний остеосинтез за допомогою шпиц-кіршнера, канюльованих гвинтів, спеціальної блокованої п'яткової пластини, а також п'яткового гвістка. Ну і основний метод, який широко використовується в нашій країні, це відкрита репозиція та внутрішня фіксація пластиною з гвинтами.
Закрита репозиція в апараті зовнішньої фіксації. Я не є прихильником цього методу лікування при закритих переломах, розуміючи механогенез пошкодження, і вважаю, що будь-який апарат може бути застосований тільки при язикоподібному типі перелому. І тільки при адекватній візуалізації саме репозиції і наступної фіксації. В даному випадку репозиція в апараті була сумнівною, апарат заважав візуалізації якості репозиції, зміщення усунуто не було, що призвело до отримання в віддаленому періоді отакої жахливої деформації заднього відділу стопи. Закрита аксіальна репозиція за есекслопресті з перкутантною фіксацією шпицею, гвинтами, канюльованими гвинтами. Дуже гарний метод, мені він дуже подобається і ефективний. Це ефективна методика при саме язикоподібних типах перелому. Вона виконується за допомогою гвинта шанса, який вводиться аксіально у гор п'яткової кістки, і використовуючи як важіль, виконується закрита репозиція уламків внутрішньосуглобових і під контролем електронно-оптичного перетворювача фіксується перкутанто шпицями, а може і кінцево навіть шпицями. Гіпсова лангета використовується при фіксації шпицями, а при фіксації адекватні гвинтами її можна не використовувати. Методика досить проста, дешева, однак обмежена типом перелому та необхідністю перев'язок і динамічного контролю за шпицями протягом 6-8 тижнів на момент фіксації. Схожа ситуація при використанні цієї ж методики і схожої методики при малоінвазивній фіксації канюльованими гвинтами депресійних переломів. Тут теж необхідно зробити невеликий доступ для на підтаранний суглоб, зробити адекватну репозицію суглобових фрагментів з наступною їх фіксацією стягуючим гвинтом, а після цього фіксуються канюльованими гвинтами, які вводяться з горба п'яткової кістки. Цікавою, але досить обмеженою, з цього ж доступу можна ж виконати також і фіксацію спеціальною п'ятковою пластиною, блокованою пластиною, яка зроблена для малоінвазивної хірургії. Вона вводиться з цього маленького доступу і фіксується за допомогою блокованих гвинтів із додаткових розрізів проколів за втулками. Цікавою і досить перспективною, але поки що обмеженою в показаннях, є фіксація внутрішньосуглобових переломів спеціальним п'ятковим гвістком. Тут також треба робити невеликий розріз і виходити на підтаранний суглоб, щоб робити адекватну репозицію суглобових фрагментів підтаранного суглобу з наступною їх фіксацією стягуючим гвинтом. А потім за допомогою спеціальної навігаційної системи вводиться блокований стержень і блокуються гвинтами. Складність технології та якісний відбір пацієнтів для неї потребує, скажімо так, експертних знань і багато досвіду у виконанні цих операцій у саме цій ділянці. ORIF – Open Reposition and Internal Fixation – відкрита репозиція та внутрішня фіксація пластинами з розширеного латерального L-подібного доступу. Це нині стандартна методика операції при закритих внутрішньосуглобових переломах п'яткової кістки. І вона досить широко поширена у нашій країні. Коли ж можна виконувати відкриту репозицію та внутрішню фіксацію? Ургентно? Звичайно, ні. Це досить складна операція, необхідно мати вільну операційну, навчений персонал, інструменти та імпланти для її виконання.
І саме основне, має бути кваліфікований оперуючий хірург, який має досвід у виконанні таких операцій і знає її нюанси. Як показує практика та багаторічний досвід виконання таких операцій, найкращий час для виконання втручання – це після 10-ї доби з моменту травми, коли стан м'яких тканин покращився і на стопі з'явилися зморшки. Саме зморшки свідчать про нормалізацію стану оточуючих перелом м'яких тканин і говорять нам про те, що ми можемо виконувати оперативне втручання. На загал для зручного виконання оперативного втручання та багатоплощинного рентген-контролю ЕОПом положення хворого на столі в положенні Тренделенбурга або, як ще називають, положення lateral decubitus. Хірургічні доступи. Зовнішній розширений L-подібний доступ є основним і стандартним доступом до уламків внутрішньоглобового перелому. І є фундаментом, скажімо так, якісної візуалізації і репозиції уламків. Але ж саме помилки у техніці його виконання призводять до жахливих наслідків. Некрозу кута шкіряного клаптя, що іноді зводить на нівець цю нашу якісну репозицію і гарну фіксацію уламків перелому. Ось чому хірурги, скажімо так, побоюються цього доступу. Але, на мій погляд, нічого страшного в ньому немає. Вертикальна складова розташовується посередині між латеральним краєм ахіллесового жилка та заднім краєм латеральної кісточки. Горизонтальна складова починається від основи п'ятої плесневої кістки вище підошви на 3 см і з'єднується з вертикальною складовою крутою такою дугою. Найважливішим фактором і вирішальним фактором це є те, що скальпель має бути абсолютно перпендикулярно до кістки. Як показано на цьому слайді, це синя стрілка. Якщо ми нахиляємо скальпель під кутом, то ми перерізаємо живлячі артеріальні перфоранти, і саме це призводить до некрозу шкіряного клаптя. В даному випадку у нас червона стрілочка показує на це. Дуже рідко для хірургічного лікування внутрішньоглобових переломів виникає необхідність у виконанні медіального доступу. В основному його роблять для фіксації ізольованих переломів субстантикулярного відростка, як показано на цьому слайді, або як додатковий до латерального. При розташуванні лінії перелому дуже медіально і неможливості адекватно візуалізувати лінії перелому з латерального доступу. Візуалізація з латерального доступу. Для цього ми відводимо наш клапоть проксимально та фіксуємо його 3-4 або 5 шпицями Кіршнера до які вводяться в таранну кістку, ці шпиці загинаються і фіксують наш лоскут, клапоть наш, для того, щоб гарно візуалізувати підтаранний суглоб. Репозиція. Найчастіше ми використовуємо стержень шанса, який вводимо аксіально у горб п'яткової кістки. Іноді виникає необхідність його введення у фронтальній площині, а іноді навіть приходиться використовувати 2 стержні шанси для того, щоб адекватно репонувати наші уламки. В деяких випадках навіть необхідно використовувати феморальний дистрактор або апарат зовнішньої фіксації. Для більш точного впливу на суглобові фрагменти ми додатково використовуємо шила або малі розпатори. Репозиція уламків. Як виконується вона? Це основне, це дистракція стержнем шанса за горб.
рухаємося від медіального фрагменту до латерального. Бо саме медіальний фрагмент у 90% випадків стоїть правильно. І по ньому, як по лікалу, ми можемо виставити наші всі латеральні фрагменти. Виконуємо відновлення анатомії медіальної стінки п'яткової кістки, а також пам'ятаємо про основний принцип, да, варус гірше за вальгус, тобто треба уникнути варусу горба. Горб має бути або в нейтральному положенні, або у положенні 4-7 градусів вальгусу. Після досягнення репозиції уламки провізорно фіксуються шпицями Кіршнера, оцінюється необхідність у виконанні кісткової пластики субхондральних дефектів, а також за допомогою шаблона визначається розмір та позиціонування фіксуючої пластини. Дуже важливо під час операції виконувати рентген-контроль, причому аксіальна проекція в даному випадку має бути вирішальною, чого не роблять більшість наших вітчизняних травматологів. Ми маємо візуалізувати відновлення медіальної стінки та відсутність варусу горба п'яткової кістки. На проекції Бродена ми візуалізуємо під час операції відновлення і конгруентність задньої суглобової фасетки. Остаточна фіксація. Пам'ятаємо, що внутрішньосуглобові переломи мають фіксуватися за принципами абсолютної стабільності, тому задня суглобова фасетка обов'язково фіксується одним чи двома стягуючими гвинтами, які можуть бути введені як ізольовано поза пластиною, так і через отвори самої пластини. В усіх випадках пластина використовується як опорна і позиціонується на латеральній стінці і фіксується стандартними або блокованими гвинтами. Варіанти сучасних п'яткових пластин подано на цьому слайді. Яка ж мінімальна кількість гвинтів має застосовуватись при фіксації пластиною? При застосуванні блокових гвинтів я застосовую найчастіше 2 у задній, 2 в передній відділ пластини і 2 у верхню пелюстку п'яткової пластини. Кісткова пластика. Необхідність її застосування залежить від декількох чинників. Це від ступеню тяжкості перелому і, значить, від величини кісткового дефекту. При значних зміщеннях частіше виникає потреба у виконанні кісткової пластики, при невеликих зміщеннях менша. А також залежить від наявності у хірурга блокованих і застосування блокованих пластин. В моєму досвіді використання блокованих пластин знизило в мене на 30% необхідність використання кісткової пластики. Наявність у хірурга штучної кістки. Якщо є штучна кістка, знову-таки є можливість не брати аутопластику. І от клінічний приклад. Пацієнтка 32 роки, падіння з висоти 6 метрів, суглобова депресія, Сандерс 3, тип АБ, виконана остеосинтез через 10 діб з моменту травми, стягуючий гвинт на підтаранний суглоб і фіксація блокованою пластиною. Результат – комп'ютерна томограма через 7 діб з моменту операції і функціональний результат через 2 роки з моменту оперативного втручання. Післяопераційне введення, підвищене положення кінцівки 3-4 дні, рання розробка рухів у суглобах, зняття швів на 14-ту добу, хода за допомогою милець 8 тижнів з наступним рентген-контролем, повне вагове навантаження на стопу через 3 місяці з моменту операції. Які ж ускладнення після нашої відкритої репозиції? Ну, саме страшне – це, звичайно, некроз післяопераційної рани та нагноєння, яке може призвести до остеоміеліту. Артроз підтаранного суглоба, нейропатія, тендініти сухожилків, пісня просідання заднього суглобового плато, відмова та перелом фіксатора, варус заднього відділу п'яти. Некроз країв післяопераційної рани –
найжахливіше ускладнення, яке залежить від техніки виконання нашої операції, від вибраного сроку нашого оперативного втручання і дуже часто від того, палить наш пацієнт чи ні. Тому пацієнти, які палять, дуже обережно з використанням цього доступу. Подивіться, гарний знімок на боковій проекції, чудова робота, хірург задоволений, а пацієнт – ні. Його турбують сильніші болі і стріляння в помедіальній поверхні гомілково-ступневого суглобу. І от аксіальна проекція. Все зрозуміло. Подразнюють наші гвинти, нерву стібіаліс постеріор і сухожилки задньої групи і згиначі пальців. І тільки після видалення цих гвинтів пацієнтка стала задоволена результатом нашого лікування. Пізнє просідання суглобового плато в основному залежить від того, виконали ми кісткову пластику чи ні. І чи почав рано навантажувати пацієнт свою стопу. В даному випадку співпадіння цих двох факторів привело до просідання суглобового плато і от для такого поганого результату і необхідності виконання оперативного втручання. Переломи фіксаторів в основному рідке ускладнення, найчастіше пов'язане з недотриманням пацієнтом режиму післяопераційного навантаження. І якщо воно виникає до зрощення уламків, то також може призвести до вторинних зміщень і необхідності виконання повторних оперативних втручань. Перелом провізорної шпиці Кіршнера. Така рентген-картинка свідчить про єдине, про те, що хірург не робив рентген-контроль під час операції. Це важке ускладнення і як результат необхідність повторного складного оперативного втручання, як на першій рентгенограмі, і необхідність трошки легшого оперативного втручання, бо можна з гомілково-ступневого суглобу забрати цю шпицю на другій, третій рентгенограмі. Таким чином, в заключення моєї лекції ми можемо констатувати наступне.